Поки шанувальники клану Кардашян-Дженнер обговорювали вагітний флешмоб Кайлі, Кортні і Хлої, остання вирішила підтвердити чутки про свій цікавий стан. У інстаграмі зірки з'явився зворушливий знімок, на якому видно її округлий животик. «Збулась моя мрія, у нас буде дитина. Я не чекала цього, але у Бога був свій план. Він знав, що робить, а я просто довірилась йому», – підписала зірка. Відома ведуча Катя Осадча з'явилася в ефірі вокального конкурсу «Голос діти», вбравшись в ефектну сукню з вишивкою. Вартість сукні становить 35 тисяч гривень. Вишуканий образ зірки доповнювався босоніжками. Шанувальники не дуже радо відреагували на її зовнішній вигляд, розкритикувавши дороговартісний наряд. Арсен Мірзаян і його дружина Тоня Матвієнко показали в мережі фото своєї донечки Ніни, на яких видно її обличчя. До цього артисти публікували в інстаграмі фото крихітки лише зі спини. На одному з останніх фото, яке пара публікувала в мережі, Ніна випробовує свій новий подарунок – дерев'яний ролер, розмальований в українському стилі. Прада відкрили поп-ап-стор Prada Silverline в китайському районі Макао. Простір стилізували під залізничну станцію з червоною будкою для контролера, багажними візками, кіоском і двома стильними роботами. Це уявна станція для швидкісних поїздів American Streamliner, які з'явилися у США в 1930-х роках. У вагоні представлена капсульна колекція сумок і інших аксесуарів бренду.